Вітаю! Я Олена Холодкова, випускниця Харківської середньої спеціалізованої музичної школи 2014 року. Як і 10 років тому, наша школа відзначає свій ювілей в умовах трагічного суспільно-політичного контексту. І всі, хто творять шкільну спільноту, своїм прикладом на весь світ демонструють незламність, силу духу та професіоналізм. Тому хочеться висловити подяку та шану тим, хто і тоді, і зараз, в умовах повномасштабної війни, продовжує виховувати нове покоління музикантів, організовує концерти наживо та онлайн, готує до конкурсів тим, хто безпосередньо бере участь в конкурсах, концертах та майстер-класах, гідно представляючи школу на міжнародному та вітчизняному рівнях, хто всупереч всім труднощам демонструє, як важлива культура сьогодні. Бажаю нашій школі мати попереду ще багато ювілеїв і відзначати їх у вільній, незалежній, єдиній Україні. Слава Україні та нехай квітне наша школа!